27 лет стажа у меня комбайнера. Я работаю заради этой любимой профессии. Уборка – это моя самая слабость, можна сказати. Ось так, а майже 30-годді старший комбайнер Валерій Кухта працює у полі. Уже третій год запар на жніві йому допомагає жонка Тетяна. На праці пара з самого ранку, імкнуться не гублять ні хвилини, покуль дозволяє надвор'я. Первым делом есть такое слово «надо», и мы к этому просто стремимся, потому что, естественно, и с утра и вставать не хочется, и вечером устаешь больше, уже как бы отдохнуть. Но, если я по натуре такой человек, мне надо, я сделала, и потом отдохну. Вот. Сімейний тандем Валерії і Тетяни уже не перший год у лідерах. Екіпаж уже намолотив більш за 1050 тонн зерня. Повіншувати хліборобів і подякувати їм за годную працю приїхав старшиня Брестского облвиконкома Анатолий Лис. Это говорит о том, что вы работаете упорно, техника у вас всегда в исправном состоянии, к делу вы относитесь также очень хорошо. Поэтому вот погода, которая стала, она дает возможность, и нам необходимо убрать урожай. Так само лідери жніва приймали віншування і подарунки від Кам'янецького райвиконкома і обласного об'єднання профсоюзів, від керівництва Біловежського. А після знову до праці. На черзі уборка ярового ячменю. У відкритому акціонерному товаристві Біловежське жніво переодоліло амаль 50% рубеж. Обласний ж каравай зерневих уже більш за 355 тисяч тонн. У області убрано каля 40%. Темпы хорошие. К сожалению, урожайность ниже уровня прошлого года, 28 на сегодняшний день, 0,7 центнера. Но, значит, как я и говорил о том, что придется компенсировать зерном кукурузы. Хорошо, кукуруза у нас очень хорошо растет. Где-то мы не добираем на сегодняшний день ориентировочно, думаем, зерновых колосовых минус будет 200 тысяч тонн. В этом году планируем 950, будем стараться к миллиону тонн. Гонорову планку у 1000 тонн на молоту уже переодолели і комбайнери Івановського району. На черзі аграрії інших регіонів в області. Євгенія Мороз, Юрій Плінда, телерадіокомпанія «Брест».